В 24 адміністративних одиницях канікули розпочинаються, власне, останній навчальний тиждень це буде цей. В інших навчальних закладах, в інших адміністративних одиницях це буде останній навчальний тиждень, буде наступний. Тобто, фактично, канікули розпочнуться із 1 червня, якщо, скажімо так, для усіх школярів. Хоча навчальний рік для одинадцятикласників завершився у минулу п'ятницю, через те, що на цьому тижні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. 21-го ми будемо мати зовнішнє незалежне оцінювання з математики, 23-го – із української мови. Тому для них фактично навчальний процес триває, період триває, але не навчальний процес. До 15-го числа буде державна підсумкова атестація для 9-х класів. А для початкової школи і для перевідних класів фактично із 1 червня буде літні канікули.